Привіт, друзі! Сьогодні 2 червня 2022 року. От цвіте трав'янистий піон. Корал Шарм. Красивий, да? Зараз ми подивимося кожну квіточку. Розглянемо. Дивіться, ось. Це піон із махрово-рожевого кольору потихеньку превращається в цвіт парного молока. Дивіться, тут уже така квіточка. Це на дня два цвіте вже. Ця зацвіла вчора. І ця теж рядышком. Теж вчора зацвіла квіточка. А ця десь дня три назад зацвіла. Ось квіточка. А ці ось дві квітки зацвіли на дня чотири назад. Вони вже почти переростилися в цвіт парного молока. Колись були отакого цвіту. Рожевого. А зараз вже цвіт парного молока. Це один і той же піон. Кораловий піон. Ілі піон Корал Шарм. Ну, дивіться, квіточка за розочку заховалася. Ще підемо. Перейдемо до другої квіточки. А ні. І що ж тут? Ця квіточка рожева, а ця вже блідорожева. Ну, піончик, можна так сказати, як хамелеон. Міняє свій колір. А ось квіточки піончика. І ось. Це вони зацвіли вчора. Ці дві квіточки піончика. А ось заховалася за васильками квіточка. Ось дивись, ще сюди, сюди. Опа, ось тоже уже свій колір поміняла, була махрово. Була махрово-рожевого кольору, а трошечки поміняла свій колір. Була махрово-рожевого кольору, а трошки поміняла колір. Дивіться, хай боженька буде рогати. А ось дивись квіточка, а? І ось квіточка, дивись. Я знаю, ну так. На цей піон Корал Шарм можна дивитися часами, годинами. Можна дивитися годинами. Розмножається піон. Ой. Розмножається кораловий піон, Корал Шарм, поділом куща. Восени. Осінню. Десь в августі, сентябрі
місяці. Де-то у вересні місяці. Перед тим, як викопати куш піона Караушарм, його треба полити водою. Дуже гарно треба поливати, щоб корінь набрався влагою. Тоді він буде еластичний і не буде ламатись. Красавець. Красивий піончик. Мені дуже подобається. Кораловий піон. На цей год ми його в цьому році, 2022, як все буде добре, ми його будемо розсаджувати. Ділити кущ цей. Кущ. Так як він вже здоровий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, десь 20 квіток на ньому. Надо буде розсадити. Ну все, друзі. До скорого.